Привіт, чемпіони. Вибачте, що пізно, але ті, хто прийдуть, ті прийдуть. Привіт всім від Натурашко. Скажу так, мені мій маркетолог сказав одну важливу річ. Каже, ти не представляєшся на кожній трансляції. Велика кількість людей, які тебе не знають, багато там свалює, багато приходить, так? Представся, хто ти такий і чому вони можуть тебе послухати, кому буде цікава твоя тема. Скажу так, сьогодні будемо говорити про фітнес, і я пропагандник Натурашко, натурального тренінгу. Одне важливе, що було мною зроблено, заснований клуб, який зараз налічує 134 трансформації 2 роки тому, який називається від назви саме Натурашко, клуб натуральної трансформації тіл. Ми змінюємо людей онлайн, допомагаємо їм. Це дієтолог, це тренер, інколи вписується лікар. Скажу, вписується, тому що він рішала. Сьогодні буду говорити на ту тему, яку обіцяв. Хочу запустити проект, який називається «Вечір добрий». Привіт. Тема називається «Натурашко плюс наука». Буду стартувати. На мою зачіску не звертайте уваги. Це сьогодні після хаосу, після цілого дню. Вона просто там переверталася. Я хочу сьогодні говорити про багато тем, але вони будуть більше наукові. Тому кому не цікавий натуральний фітнес, кому не цікава натуральна трансформація свого тіла, ви не підходите для цієї трансляції. Кому цікаво, зараз почнемо і будемо то все, як то кажуть, грузити. Розумію, що не буде багато людей зараз, потім трансляція буде збережена, як я завжди це роблю. Ви собі поглянете і кому буде цінно додивитись, передивитись, якісь моменти зафіксуєте. Давайте так, дуже багато моментів, які розпочинаю. В мене в клуб вступило двоє учасників, з якими мені довелося самому тренуватись. Тобто вони в мене відносно онлайн, але вони є іспанці. Що це означає? Що я на них помітив, так? Один мав досвід тренінгу. Ну, тобто він тренувався, та він крутий, там всі приколи. Але його стиль життя, сигарети, алкоголь, тому подібне, дозволяє йому тримати дуже високий пульс. Тобто в нього дуже швидко виникає задишка. Тобто брак кисню в організмі. Це можна зрозуміти для тих, хто палить. Другий, який не палить, він є жердяй. Тобто він жирненький. От стадія ожиріння, я так розумію, десь там на фоні, тобто перша стадія, ну, масо-майнус, як кажуть в Іспанії. Яка різниця між ними дуже цікава, яку я помітив, тому що мені зараз доводиться, як доводиться, я, в принципі, вкайфую, коли в такому оточенні, тому що я вчусь іспанський заодно з ними, так? Коли вони працюють по програмах, які я створюю саме по тренуванню, або вони там роблять по дієтології якусь складну дієтолог, до речі, іспанці по українських, напевно, це теж круто. Якось патріотично так. Ось, і фішка в тому, що той жирний, в того підвищений холестерин, а той худенький, тощавий, в нього ми зробили аналіз його жирової складової, 6% вістерального жиру. Тобто в нього саме ендокринна система трішки збилась того худого, і в нього завжди пульс зашкалює на розігріві. Уявляєш собі, тобто жирні люди і ті, хто палять, худі, мають... Навіть ті, хто палять, мають більше проблем з здоров'ям, більше проблем з гормонами, більше проблем взагалі з оновленням організму, чим ті просто, хто жирні. Але займаються якоюсь активністю, не палять, не вживають алкоголь. Це для мене дуже, як то так, вистрілило, та я хотів поділитися цією інформацією, тому що дуже часто ми робили таку помилку в клубі. Даємо рекомендацію проходити певні аналізи, здавати, так? Лікар саме рекомендує пройти усі ті аналізи для набору, ті аналізи для сушки. І ось ми більше аналіз рекомендували, знаєш кому? Жирним. Але приходить до нас куди людина, я не знаю, яким вона життям жила, скільки вона сигарет скурювала в день, скільки вона взагалі займалася спортом чи не займалася, чи сиділа біля комп'ютера, грала там Warcraft. Ми того не знаємо. Тому від сьогодні, ну, точніше, вже від... коли ми почали, десь тиждень тому, ми зафіксували так, що хто приходить на клуб, чи на набір, чи на схуднення, вони отримують перший поклик до здачі аналізів. Вони здають аналізи. Зауваж це для себе. Ти скажеш, блін, для чого мені ця інфа? Тому що ти не знаєш, всі ми вважаємо себе здоровими, так? От. Всі ми кажемо, блін, я здоровий чи не здоровий. Відчуваєш температуру чи тиск, ти вважаєш себе хворим, але на ендокринному рівні ти можеш навіть не підозрювати того, як в тебе система працює не так. Банально, в тебе адіпоцитний жир. Так? Простий жир на животі, може мати там відсотків, нехай, ну, 15. А 6 з них – це вістеральний, це дуже погано.
1-3 – це максимум, який може бути. Тому що, значить, гормони працюють не так. Але більшість людей, вони думають, що вони здорові, і в них просто так великий живіт. Навіть в худі мають великий живіт. Це вже є перша, така от, перший сигнал, перший такий ліхтарик, який говорить тобі – піди і здай ті аналізи. Просто здай аналіз крові. Ти скажеш, який аналіз? Приходиш, здаєш аналіз крові. Є запальні процеси чи немає запальних процесів? Банально. Є запальні процеси, йдеш до лікаря, кажеш, лікарю, доброго дня, які мені ще додати аналізи? Після того лікар з тобою проводить певну терапію. Тоді ти можеш приступати, тоді ти можеш сказати, та, я здоровий чи не здоровий. Тому перед входом в клуб завжди тепер будемо фільтрувати учасників. Це ж для вашої користі, друзі. Це не стосується тих, хто приходить на одноразову програму чи тренувань, чи дієтології. Тільки ті, хто вступають в клуб, з якими ми будемо працювати пліч-опліч. Тому що на одноразових програмах це входить в правило. Людина сама має піти, здати аналізи, подивитися, чи вона в змозі виконувати ці чи інші показники, які прописані в одноразовій програмі. А тепер будемо переходити до такої штуки, що двоє хлопців, вони один товстий ніколи не тренувався, так? Його звати Хорхе, іспанець. Другий, його звати Хайме. Хайме. Якщо ви будете мене дивитись, хлопці, привіт, ви, напевно, не зрозумієте українську, але вибачте, це про вас, ви чемпіони. URS Champion. Вони мене завжди виправляють по-англійськи champion, а я їм називаю champions. І вони кажуть, ну, champions. Типу шампіньони. Кажу, окей, без питань, ну, на Україні без вас сміялись. Ось. І ми, значить, ними комунікуємо. Двоє. Один мав досвід тренувань, другий не мав, але вдвох дуже велика пауза в тренуваннях. І двоє втрачають контроль саме нервовий. Тобто, що таке контроль нервовий? Коли ти приходиш до саме якогось там тренажеру, і ти вже, в принципі, адаптований, ти вже знаєш, як щось робити, так? І коли ти робиш велику паузу, ці нейронні зв'язки, ті аксони, які працювали з твоїми м'язами, вони якби деградують, вони відкріпляються, щоб ти що зробив? Правильно, друже, щоб ти якби не виснажив організм в холосту, та? Тому що максимально, що ти використовуєш за комп'ютером, це руку, біцепс, тріцепс, щоб підняти, поставити горнятку і клік мишкою, так? Це передпліччя. Все. Твоєму організму потрібна економія. Він завжди старається збалансувати так, щоб все було в нього просто легко і максимально ефективно. Ось, тому ті два хлопці однакові, один тренувався раніше, другий ні, вони втратили саме нейронні аксонні зв'язки. Тобто аксон, він може керувати як одним. От дивіться, наприклад, так, аксон, він керує нас, передає свій рідний імпульс в мозку, передається імпульс в твої м'язи. І він може керувати або одним, або 160-ма. Уявляєш собі, один і 160. Це виходить так, що, наприклад, беруть одного начальника, і він настільки універсальний, що він може працювати із одним продавцем і 160-ма продавцями. Уявляєш собі, це для мене не вкладалося в голову. Зараз, коли я вивчаю біохімію, взагалі нейронні зв'язки, тобто тілобудову, тому що зараз натрашку плюзнука хочу запустити на власних знаннях і захистити сертифікат нутриціолога, саме іспанського, європейський сертифікат, де потім я можу розширити масштаб клубу саме на Європу, тому що тільки з європейським сертифікатом ти зможеш працювати. А щоб його захистити, потрібно трішки вникнути в біохімію. Ну, трішки це так відносно. Тому дай Бог, щоб працювати з тим. Але саме про аксони. Давай ще раз ми з тобою подивимось, так? От зараз в мене чітко записаний вислів, так? Блін, ага. У мене тут цілий зошит, нотатник, який я буду зараз з тобою обговорювати, ділитися. Саме тими важливими штуками, які мені просто б'ють в голову. Це фонтан інформації. А де я цей фонтан інформації зафіксував? Якщо в тебе будуть виникати поступово запитання, будь ласка, ти задавай їх, але не обіцяю, що я буду відповідати, тому що хочу максимально прокрутити інфу з лекцій, які я проходжу. Дякую, дякую, приємно. Добре, давайте так. Дуже мене ще вразило те, що інсулін, знаєте, цей гормон, який нам говорять, гормон ожиріння. Вони нам про нього говорять, кажуть, блін, чуваки, це ж гормон ожиріння. Всі такі погані, всі такі просто, вони так бачать його, знаєш, в чорній картині, закритого такого в карцері, це інсулін, гормон. Насправді цей гормон, він не тільки виділяється, коли ти їсиш глюкозу, це перше. Це дуже важливий момент, коли то більшість людей, вони все-таки думають, що це виділення глюкози.
в організмі, тобто піднімається глюкоза, виділяється інсулін. Але, як тепер проводяться нові дослідження, виявляється, що і білок теж піднімає інсулін. Білок піднімає інсулін. Тобто ти, споживаючи яйце, а саме який? Ліцин, це амінокислота, яка знаходиться навіть в яйці, там, молоці, вона теж піднімає інсулін. І тепер фішка в тому, що більшість дієтологів, які робили акцент на просто, щоб ми всі зненавиділи цей інсулін, вони будуть тепер в шоці, тому що вони інколи прописували дієти, і там були саме ці інструменти. Логіка, яку пояснюють лікарі зараз з точки зору нам тестів, так, які вони проводять, все дуже просто. Головне, щоб твій організм не забивався всякою, як то кажуть, шлакотньою впродовж дня. Інсулін має цикли, це правда. Один основний інсуліновий цикл, який виділили в більшій кількості людей, знову ж таки, беруться середньостатистичні дані, які виводять, що інсулін піднімається в нашому організмі циклами. Це 10-та година, 5-та година, якщо не помиляюсь, десь близько 6-ї, 7-ї, останній пік такий маленький. Що це нам говорить? Це говорить, що ми в ці години можемо підлаштувати свою їжу. Максимально доцільно буде зробити такий крок. Багато людей думають, я з'їв, і значить, в принципі, воно зараз швидко засвоїлось і все. Ні. Твоя їжа, ти з'їш, наприклад, глюкозу, жири. Та поки твоє глікогенове депо наповниться, тому що для того, щоб активувалось наповнення глікогенового депо, потрібен гормон росту. Він стимулює одну першу чергу твоє наповнення глікогенового депо. Що таке глікогенове депо, ти скажеш? Це наша енергія, яка зберігається в печінці, приблизно 100-150 грам, яка забезпечує органи енергію в разі того, якщо ти не будеш давати глюкозу в організм. Ось. І потім також є мускули. Мускули мають теж глікогенове депо. Там вже його більше. У тренованих людей приблизно 500-600 грам. Ну, може бути і більше у бодібілдерів, так? Людей, які не тренуються, які взагалі не тренуються, які там максимально ще піднімають горнятку зранку, в них може бути там 400-500 грам. Тобто це глікогенове депо може наповнюватись до 48 годин, залежно від твоєї генетики. Уявляєш собі? Від твоєї генетики все залежить. Ось. Прикол в тому, що якщо в тебе є вільна глюкоза, якщо є певний проміжок вільної глюкози, виділяється, тоді є, наприклад, виділення гормону росту, особливо вночі, ми дуже любимо не спати, так, в цей час, коли мав би виділитись пік гормону на фоні мелатоніну. Ми отримуємо що? Ми отримуємо те, що науково порушуємо сам свій обмін. Тобто середня статистика яких тих досліджень показує, що ми можемо їсти глюкозу хоча б цілий день, так? Але максимальний час, до якого ми можемо її споживати, тобто швидкі вуглеводи тут не обговорюються, я говорю про довгі вуглеводи, до 5-ї години. Навіть якщо в тебе ціль стоїть набором м'язової маси. І я це буду тестувати на собі в Натурашку плюс наука. Тому що раніше в нас в дієтології були трішки інші корективи, трішки інші зміни. Будемо пробувати. Подивимось, як це працює. Замовив собі також глюкометр, холестерометр і білкометр. Це домашній такий пристрій. Якщо його протестую, я не люблю рекомендувати нічого, що я сам не протестував, він мені тільки приїде. Він коштує приблизно до 2000 гривень. Я його спробую і порекомендую тим, хто буде зацікавлений. Тобто ви вдома собі зможете провести аналіз холестерину, особливо для людей, які там з ожирінням, які переїдають багато білку або хочуть набрати м'язову масу, їм потрібно бачити білок крові. Цей пристрій просто ідеальний для них. І також придбав собі вагу, вона теж їде до мене. Вагу, яка вимірює прямо все там, жир, кістку, воду, і це все потім показує на смартфоні, тобто таке ноу-хау, смарт маленький такий, теж спробую, порекомендую тим, хто буде зацікавлений, тому що Натурашку плюс наука хочу запускати просто на фактичних даних, щоб їх бачити, як зробити. Правильно отримати, а що їх отримаєш, як не від техніки? Тому що зараз ми, як то кажуть, в раї техніки, нас все в техніці, все смарт, роботи пилососі, там, ну, в мене немає такого роботу, я не сильно мажорний. От. Чому б не попробувати такі пристрої, які вимірює вдома тебе холестерин, глюкозу і білок? Попробуємо. Тепер так, інсулін, який виділяється піково, ти можеш потрапляти в нього дуже просто. Знаєш, годину 10-та, 5-та і спад до 6-ї, тобто, ну, чому кажуть не їсти? Їсти можна після 6-ї, але от яку ти їжу будеш їсти, це вже інший варіант. Мені це дуже сподобалось, тому що раніше нам втирали, це було якби досліджено на певних фактах, які були раніше, що є, наприклад, викиди інсуліну лише при глюкозі. Так, коли ти споживаєш велику кількість глюкози, організм не може не обійтись від викиду інсуліну.
наша підшлункова залоза, вона постійно акумулює інсулін, постійно, там постійно генеруються оці такі капельки інсуліну, ну, я собі так уявляю, це, так? Якщо приходить приплив, припіднімається глюкоза, з якоюсь то затримкою вона виходить. Тобто інсулін виходить і починає розносити в клітини, які просто просять, мають інсулінову чутливість високу, і кажуть, боже, дай мені цієї енергії, дай мені цієї глюкози. Інсулін таки приходить, каже, бери, бери, бери. Але тепер другий варіант, який мені дуже сподобався. Можна при наборі маси, перед тим, як споживати будь-яку їжу, хоча б за хвилини 20, 25, 30, поїсти щось білкове. Наприклад, білок яйця. Там буде достатньо лептину, навіть два білка з'їсти яйця, там буде достатньо лептину або протеїну, або навіть творог з'їсти, так? Який додасть виділення інсуліну. Але цей інсулін буде холостим. Ну, він би так мав бути холостим. Походив по крові, та потім виділився через... атолізувався печінкою. Але не тут-то було. Потім, через 20 хвилин, я заганяю вуглеводи. І, тобто, навіть якщо там будуть швидкі вуглеводи, вони будуть швидко розповсюджуватись по організму, тому що інсулін вже виділився. Спробую таку техніку, звісно. Це дуже індивідуальна штука, тому в тих, кого діабет будь-якої форми, я не думаю, що вам буде це актуально. При наборі на турашку плюс наука я це буду пробувати і ділитись з вами. Не знаю, чи в постах, тому що мені інколи лінки робити пости, в мене і так купа справ, купа завалу всього, ще там іспанська в голові. Ось, але Бог дасть і буду з вами ділитися якимись деталями, як це все проходить. Я думаю, вам буде цікаво. Що мені ще сподобалось? Інсулін, який нам, знову ж таки, всі забороняли, навіть дивитись його сторону, щось говорити про нього, бо він дає жир, він 10%, тобто від максимуму, виділяється, навіть коли немає поклику до глюкози, уявляєш собі? Тобто немає глюкози, він все рівно виділяється, він все рівно піднімається і видає тобі, якби, такий сигнал, можливо, навіть в цей момент і піднімається трішки голод. Ти починаєш хотіти їсти. Цей момент непогано, аби було закинути перекус. А саме тому наші от клієнти клубу, ми проаналізували саме в дієтології, вони їдять дуже рідко голодні, ну майже взагалі не голодні. Чому? Тому що якраз ці цикли інсуліну, який потребує глюкозу, особливо якщо в тебе нормально працює ендокринна система, вони є і будуть в організмі, тому що так нас створив Бог. І коли ти потрапляєш от в цю, як то кажуть, інсулінову 10%, цей інсуліновий 10% вибух, ти можеш дати білок, ти можеш дати клітковину, ти можеш дати якісь жири, тому що це буде транспортуватись по твоєму організмі. Ну, жири іншими білками транспортуються, там трішки інша фішка, але вони все рівно мають пройти переробку, тому що всі, от, багато людей, знаєш, кажуть, особливо ці, знаєш, маги, які там чистять шлаки в інтернеті, вони сидять і рекомендують в Ютубі, там якісь відео, можливо, дивишся, там почистити шлаки. І ці люди щось рекомендують. Вони просто втрачають таку маленьку от інфу, що все по зворотній вені, от те, що ти з'їв, так, воно розпадається на маленькі частини. Тобто жири, на тригліцеридики, маленькі капельки. Ну, не всі жири, деякі жири виводяться, звісно, тому що вони не можуть бути. Особливо трансгенні, це як пластмаса для нашого організму, вона взагалі не може впитуватись, не може забивати. Тобто все, що от є в трансгені та трансжири, вони наносять трішки інший індекс, тобто вони по-іншому працюють з нашим тілом. Говоримо зараз про нормальні жири, там масло, чисте, не спред, про оливкову олію, про ляну олію, про риб'ячий жир. Та тригліцеридики маленькі, функція їх така, що вони зразу впитуються в кишечнику і працюють. Що в нас ще буває? Правильно, білок на амінокислоти розділяється. У нас є багато амінокислот, він, значить, розбирається повністю, впитується, тоді складається. Все потрапляє потім в печінку. Тобто, по зворотній вені все потрапляє в печінку. Так яким чином, значить, якась певна речовина має очистити твій організм, якщо вона буде розібрана? Привіт, Андрюха, привіт. Яким чином ти маєш очистити свій організм, з'ївши там якусь парагвайську фігню, якщо вона буде розібрана до найменших частин? Якщо це щось солодке, вона буде глюкозка, так, або там фруктоза, хіба що клітковина не буде розібрана, вибач, організм не здатний перетравлювати саме оцю позицію хімічну. Як ти хочеш собі допомогти, якщо буде розібрано, ти отримаєш або глюкозу, або жири, або протеїни. Яким чином? Ти ж таким самим успіхом можеш їсти яйце і оздоровити своє тіло. Ні. Тому наші лікарі роблять вакцинки, та, роблять різні уколи, тобто, щоб прямо попасти в кров.
щоб обійти цей захисник печінки. Потім справді утилізовується певна частина, але зрозумій правильно, те, що ти їсиш, розбирається на маленькі частинки. З чим важко? З трансжирами. Тому їх всі так не люблять. Ну, в принципі, це нормально, тому що любиш їсти пластмасу? Будь ласка, купуй собі на трансжирах всяку фігню. Не любиш? Бережеш себе? Ну, заплати трішки дорожче за ту шоколадку, заплати трішки дорожче за ті чіпси, там, щоб не купити з пальмою олією. Ще й мікроелементи, і вітаміни. Блін, молодець, молодець, Андрюшка. Ти, як завжди, приходиш, розвіюєш трансляцію. Дякую. Що я ще цікавого виявив для себе? А, виявляється, значить, якщо ти нажерся, от тебе читміл, так? Ну, в принципі, в більшості людей кожного дня читміл, вони жруть всяку в лапках фігню. Ну, для них це дуже класна їжа, там піца, кока-кола і тому подібне. Кожного дня ось попивають алкоголь, сигаретка, ну чому би ні? От, живуть один раз, знаєш. От, і виявляється така штука, якщо ти їж дуже багато глюкози, тобто в тебе піднімається рівень глюкози до 100. Наприклад, піковий рівень, який може обслуговувати інсулін. Інсулін виділяється 100%, виділяється так само після того кортизол, і він починає вирішувати всі проблеми. Те, що я говорив на початку трансляції, людина, двоє людей зараз тренуються з клубу, один має вісцеральний жир шестірка, і один жирний, який має вісцеральний жир менший. Чому? Тому що саме збій цих гормонів, от він, наприклад, нажирався тактично один раз. Можна зрозуміти, що він переважно жре ввечері, він один раз і дуже сильно нажирається. Коли я провів опитування, кажу, дивись, дієтолог запитує, скільки ти разів їш? Він каже, я приходжу додому з роботи, я такий змучений, я хочу просто взяти і нажертись. Хочу просто нажертись і все, я так і роблю. А що робить той гормон кортизол, який піднімається, коли інсулін не може вправити? Що він робить? Він в першу чергу заганяє тобі вісцеральні жири. В першу чергу. Тобто в нього така функція, він є катаболічним гормоном. Але в певних функціях його лікарі виявили як, знаєш за що? За анаболічний гормон. Спочатку вісцеральний жир, а потім вже йде в адіпоцитики, які в тебе стоять на животі. Ось, ну, чоловіків, жінок це бедра, відповідно, де інсулінова, де чутливість жирових клітин дуже висока. Тобто там впитується. Тоді виходить так, що ти коли нажираєшся, можна сказати, твій кортизол, який все вирішує, який перетворюється в анаболічний гормон, заганяє тобі вісцеральний жир. І коли ти йдеш до лікаря, або ти проводиш якесь обстеження, навіть на тих банальних вагах, які обстежують тебе, так, скільки води, скільки мускулів, скільки там жиру і скільки вісцералки. Він тобі каже, ну в тебе чоловічі там сімірка чи шестірка. Ти такий кажеш, а чому це може бути? Хоча ти може бути худощавим. І подумай, як ти харчуєшся. Якщо ти нажираєшся один раз, твій інсулін може не впоратись. І виходить кортизол, який вирішує питання і заганяє тобі вісцералочку. Тому не весь жир, що знаходиться в тебе на боках. Тому що внизу в твої органи окутий вісцеральний жир. Він дуже цінний для нас. Тому що без нього в тебе давно б вже спустилися нирки і тебе танцював. Ну, біля туалету. Але, коли його забагато, це теж давка на органи, це підняття тиску. Ти потім дивишся, блін, тиск піднявся в людини. І коли до нас учасники приходять в клуб, які проходять таке обстеження, вони показують, що в них справді завищений холестерин. Ми, коли вже повторні аналізи здаємо, якщо холестерин далі завищений в нього, так, відправляємо до лікаря. Лікар в більшості випадків обстежує. Обстежує цю і вісцеральний жир, оцю пропорційність, так? Якщо пропорційності немає, вісцералка зашкалює, значить, було проблеми в харчуванні, і ми працюємо з харчуванням. 2 місяці людина чомусь втрачає тиск. Ну, тобто, в неї завищувався тиск, особливо на погану погоду. Ну, це в неї генетично, звісно. Це не тому, що вона бухає, там, пивасиком закидується, їсть булочки кожного разу в великій кількості, або з подругами там печенька перетирає, або Спартак. Ні, це просто генетика. Ну, вона так думає, та, або він. Трішки це безглуздо, і тому варто задуматись. Мені це дуже сподобалось. Нещодавно зробив... Нас десь в день пишуть 3 чи 4 людини, щоб зайти в клуб. Як виявити людину, яка, як то кажуть, здасться зразу? Яка, от, просто навіть спілкуєш з ними, там, кидаєш відео, кажеш, подивись це відео, чи ти згідний з нашими принципами клубу. Людина починає задавати запитання, відповіді на які є там. Я йому зразу кажу, ти заплатиш гроші і не отримаєш результат. А він такий, чого ти так думаєш? Починає, ну, як в его включати, да? Я кажу, бо ти не додивився те, що я тебе просив.
Якщо б ти уважно подивився відео, там була детальна відповідь, як ми працюємо, як ми допомагаємо, як ми все адаптовуємо. Уяви собі, що тобі відправить дієтолог програму. Після того ти прийдеш обстеження, і тобі лікар пропише, в принципі, якісь певні кроки, які ти маєш зробити. Потім я побудую тобі тренування. Якщо ти не будеш того дотримуватись, а ти, скоріше всього, не будеш дотримуватись, тому що ти кудись, блін, спішиш, ти хочеш все і зразу, тому що тебе попросив, подивись відео, чи ти згідний з нашими принципами. Пише, я згідний. А потім задає тупе питання. Ця людина автоматично видаляється зі всіх ресурсів, де приходила йому розсилка. Тому що, зрозумійте правильно, я не тому, що там зажерся чи ще щось. Мені треба, щоб, якщо команда працює якісно, і люди, які туди приходять, щоб вони отримали цей результат, щоб ми потім могли показати цей результат іншим людям, щоб це була мотивація. Я розумію, що ми можемо і якось тягнути його, знаєш, як осла морковкою, так, тягнемо морквою. Але це вже не буде ефективна робота. Людина має сама бути запалена. Ті учасники, які приходили, які оплачували без питань, які тренуються, ви зараз бачите в сторіз їхні результати. Вони трансформовуються просто колосально. І не тільки формою. Вони трансформовують тіло, вони стають здоровішими, тому що вони сказали, і вони зробили. А багато пустослоїв, вони просто вилітають. Я не тому, що когось образити, всі люди хороші. Я всіх поважаю. Просто деякі можуть собі дозволити не любити самих себе, тому що це обман самого себе. Що мені ще сподобалось, друзі? Що мені ще сподобалось з мого семінарчику? Те, що я говорив, кортизол, гормон, який всі нам говорять, це катаболік, це просто поганий гормон, він теж піднімається. Провели дослідження десь недавно, це 2017-2018 рік. Кортизол, гормон, який нам нав'язували як проблемний гормон. Знаєте, що він робить? То, що я говорив, спочатку там він анаболічно заганяє жир вісцеральний, та? Це коли ти нажираєшся глюкози. Якщо в тебе такого немає, в тебе є протеїни. В тебе, наприклад, білок крові є, та амінокислоти крові, які можуть бути використані. І оцей процес, який запускається, тобто він, як і накопичує жир, так і може його спалювати. Тому що, наприклад, білки він може не рухати, він може навпаки забирати твоє жирове депо. Адіпоцитики, які тобі от просто набридли, та? От їх мацаєш кожного ранку, бо дивишся, блін, пресу не видно. Ось. Це не тому, що якийсь певний гормон тобі щось зробив погане. Так? Кожен гормон має свою функцію. Вони, як є такими командирами, вони коригують, як оркестр. Один гормон коригує інший, інший коригує ту залозу, якою продукується інший гормон. Тобто вони взаємопов'язані. Якщо ти будеш дотримуватись певних правил, які зараз нам показують дослідження, тому що зараз це, в принципі, дослідження нового рівня, тому що у нас є такі технології, яких раніше у нас не було, ти можеш зрозуміти, що немає поганого гормону, є погане відношення до себе, до своїх принципів, напевно, також. І що мені ще сподобалось? Так. Кажуть, тестостерон будує нам м'язи, так? Ви вже, напевно, знаєте, хто дивиться при чемпіони. Сьогодні розмовляю про Натурашку плюс наука. Запустили з мене навчання по курсу, точніше, я проходжу це навчання, по курсу біохімія. І зараз більше занурююсь в те, щоб тактично підійти до нового набору м'язевих структур. Багато людей на рахунок тестостерону, от вилетіла думка. Люди, які кажуть, блін, тестостерон, він такий крутий, він там просто потрібен великій кількості. Та, якщо давати його великій кількості, він буде проводити анаболічні процеси. Тільки зараз сказали, от є загальний тестостерон, так, і є, як то кажуть, прикріплений з білком. От зараз потрібно вимірювати не загальний тестостерон, хоча він показує хороший результат. Тобто він теж може дати тобі результат, але він не є прикріплений, тобто він є вільний, він може бути утилізований печінкою вже через 20 хвилин після твого аналізу. Тому якщо тебе показується 22 або 25 показник тестостерону, це не означає, що ти такий класний пацан. Це означає, що це може бути якийсь піковий викид. Тому рекомендація така. Якщо здавати тесту, то давайте здавати її хоча би
три рази в тиждень поступово. Та це не дешево, але якщо ти хочеш підійти до цього більш тактично, якщо ти хочеш наростити м'язову масу, якісну м'язову масу, тобі б було достатньо протестувати. Наш учасник Тарас, який зараз на наборі маси, Тарас Салюк, який недавно схуд, ви бачили його фотки, він вже був рельєфненький. Ми зараз ним будуємо м'язову масу, він не запливає, слава Богу. Він два рази, от другий раз вже буде здавати тестостерон, і не тому, що він там самий крутий, тому що він хоче підійти до цього якісно. Ось. Були запитання, вибачте, друзі, я щось не побачив. Як позбутися вісцерального жиру, який знаходиться під пресом? Нормально, просто працюєш, просто фізичне навантаження буде тобі оспалювати. Ліпоп. Що скажеш за ліпоп? Не знаю, що це таке ліпоп, можливо, не так написано, вибач. Вісцеральний жир, будь-який жир буде спалюватись в твоєму організмі, якщо побудуєш правильне харчування, яке буде попадати в твій пік гормону інсуліну, тобто не піднімати його вище 40%. Напевно, це треба буде також контролювати твої читміли. Тобто, якщо у тебе читміли кожного дня, ти їсиш все, що хочеш, там швидкі вуглеводи, це може тебе приводити не в правильну сторону, друже. Тому старайся собі зробити один день читмілу і закидуйся скільки хочеш. Вночі, підтверджене дослідження вже дуже мені сподобалось, тобто вночі, коли ти спиш, може спалюватись до 150 грам жиру. 150, уявляєш собі? 150 грам. Тобто ти спиш, нічого не робиш, а твій організм потребує енергії. Якщо ти на вечір нажрешся якоїсь фігні, цей жир не буде спалений. По-перше, це робить гормон росту. Він може вийти на 2 години в гості. Знаєш, от виходить гормон росту і спалює цей жир. Якщо ти хоча б з'їш булочку, печеньку на вечір. Знаєш, чаєм хочеться випити? Ну, всі ж нормальні люди там в нас в Україні п'ють чайочок з цукром і печенюшку з кавою там або ще чимось. І це може позбавити тебе того спалення жиру, яке ти очікуєш. І це може бути набагато гірше, чим не їсти після шостої, як кажуть. А якщо катастрофій, недостатній жиру, що робити? А навіщо тобі жир? Поясни мені. Можливо, у тебе будуть проблеми з ендокринною системою, ти станеш анорексиком, а потім смерть. Що робити? Як ти думаєш? Які в тебе є варіанти? Рекомендація, яку сказав лікар-нутриціолог, дуже чітко, з 10 до 15-ї. Потрібно підтримувати до 40% інсулін. Я розумію, що вирахувати це майже нереально. Це важко, це дуже важко вираховувати. Але старайся тоді їсти, ну, вуглеводи довгі, так? Коню зрозуміло, що це треба їсти довгі вуглеводи. Після 18-ї взагалі старатися не піднімати вище 30 свій інсулін. Один день собі робиш читміл, відриваєшся як можеш. Секунду. Я вчора перед сном з'їв 2 бургери великі в Макдональдсі і картоплю фрі. Пішов спати. Красавчик, Андрюха, ну ти мене завжди, як то кажуть, порадуєш мене. Молодець. І колою запив. Ну, супер. Тобі точно вісцеральний жир буде виходити, тільки, напевно, в протилежну сторону він буде набиратись, друже. Прикол ще в тому, що є, знаєш, люди, які кажуть, от я худий, і я можу їсти все, що хочу. В мене так генетично. Якщо не помиляюся, це навіть було цього року, майже 2018-го. Люди, які мають, ну, типу, форму худеньку та їдять все, що хочуть, в них не є якась там супергенетика. В них є інсулінова чутливість досить таки висока. Це говорить про те, що або багато їжі не засвоюється, вони можуть не так сильно підскакувати, як ти. Тому що більшості людей, яких їжа, от вони їдять все, що хочуть, а в них вона може не засвоюватись, та, це погані проблеми з кишечником. І вони можуть виглядати, ну, не зовсім апетитно. Вони виглядають, як якісь дрищики, дохляки, ну, незрозуміло що. Це теж проблема. І багато людей, блін, я так класний, я така класна, чи я такий класний, я там можу їсти все, що хочу, скільки хочу. Я не поправляюсь, бо я такий чіткий тип, я така чітка типіця. Ну, оплески. Ми всі вам похлопаємо, все класно. Просто якщо ви не здасте аналізи, не переконаєте, що у вас засвоєння продуктів, вуглів, жирів, білків нормальне в організмі, якщо ви не подивитесь на ендокринну систему, тоді можна сказати, що ви не можете радіти. Тому що це може бути проблема з кишечником і, як то кажуть, впитування їжі, яка необхідна, а саме мікроелементів, оновлення організму, вона не проходить на потрібному рівні. Або другий варіант. Отут реально вам пофартило. Інсулінова чутливість може бути висока.
інсулінова чутливість, тобто що таке? Клітини голодні, кричать, я хочу енергію, тобто вони дуже багато спалюють. Можливо, таких людей дуже сильно виснажується організм за рахунок анаеробного навантаження. Тому що воно невигідне для організму. Організм виконує функцію утворення енергії з глюкози. З одної глюкози отримується, знаєш що? Дві молекули АТФ. Дві. При диханні, коли, наприклад, ми не маємо лактату, аеробне навантаження називається, та? Ми виділяємо 38 молекул АТФ з одної глюкози. І що виходить? Ми просто невигідно використовуємо енергію. Тобто ті люди, вони або невигідно використовують енергію, це прикольно, це класно. Ну, лактат є, але він утилізується, потім переводиться знову ж таки в піруват і знову працює за рахунок того, що він перетворився в піруват, працює за рахунок цього нашої енергії новою, поновлюється. Або використовується інсулінова чутливість висока. Це два варіанти, коли ти можеш радіти. Якщо в тебе немає засвоєння мікроелементів, чоловічі, ну, тут плескати немає чого, радіти теж. Тому, будь ласка, прийди аналізи, подивись, як в тебе, що в тебе. Тому що ми кожного дня можемо змінюватись. Я, наприклад, сьогодні здоровий, завтра можу бути нездоровий, тому що якісь елементи я можу не додати, якісь елементи можуть бути брак. І це не завжди ми будемо відчувати якоюсь температурою чи головною біллю. Це не так. Багато органів, які працюють в нас, і ми можемо не відчувати взагалі, що вони мають якусь хворобу. Я зараз експериментую, кожен ранок роблю собі коктейлі на дитячому харчуванні для годування м'язів. Молодець, подивись на коктейлі з дитячого харчування. Я, до речі, теж споживав на наборі, але там дуже багато вуглів, друже, тому не тільки м'язи будеш кормити, вибач. Я дуже багато їм, а жирний відкладається. Лікарі кажуть, що це не добре для нирок. Для нирок? Ну, в якому плані для нирок? Якщо це вісцеральний жир слабкий, та нирки опустяться, потім будеш мати проблеми. Але якщо в тебе засвоєння мікроелементів, це більші проблеми, ніж просто засвоєння вісцерального жиру. Ну, наприклад, тебе б ми не взяли в клуб. От, якщо би ти описав цю ситуацію, ми тебе не могли взяти, тому що ти хочеш або схуднути, або набрати, і з тобою працювати – це небезпечно. Тому перший крок тобі, що б я рекомендував, що б я зробив на твоєму місці? Пішов би до лікаря, пройшов би всі потрібні аналізи, перевірив би також гормони. Можливо, в тебе якийсь гормон завищений, навіть той самий гормон стресу. Можливо, ти стресуєш кожного дня, да? Можливо, банальна причина. А можливо, справді немає засвоєння мікроелементів. Це найгірша причина, тому що ти не оновлюєш свій організм, і рано чи пізно щось може забарахлити, друже. Ось так. Це моя. Гуляють нирки в тебе, нічого собі. Ну, бач, вістралочки в тебе мало, тому давай до лікаря, друже. Тут навіть і підказувати нічого не можу. Не маю етичного права, тому що я не лікар, я не маю медичного образування, хотів сказати. Навчання. Я знаю лише поверх, такий, який доступний мені, який мені потрібен, необхідний для того, щоб я захистив сертифікат європейського нутриціолога і тренера. До речі, дуже важливий налік калій-натрій в організмі. Ми дуже їмо багато солі. Ви знаєте, сіль – це натрій. І прикол в тому, що саме сіль може допомагати нам втрачати калій. Ми дуже можемо багато втрачати калію, але не поновлювати його з мікроелементів. Що це говорить? Це може бути отьок. Чому кажуть сіль? От це є набряк, так? От ти дивишся там на свої ноги, блін, реально знімаєш носок, а там такі от ями, рови такі, так? Це просто. Подивись на кількість солі, яку ти споживаєш. Можливо, ти перебираєш в калії, але хоча статистика показує, що 99% перебирають натрій. Тобто, можливо, ти жреш багато солі, і ти від того жирний на 3-4-5 кілограм. Банально сіль затримує тобі воду, тому що натрій і калій, вони якби працюють в балансі. Більше натрію, менше калію, міняється тиск. Тобто, знаєш, як от вітер, там? Чому виникає вітер в природі в нас? Тому що десь тепліше, десь холодніше, починається швидка циркуляція, так? І так само от натрій, він починає впитувати багато води, тобто ти стаєш такий жирно запливший. А в мене це відбувається після читмілу дуже серйозного. Та? В мене дуже багато солі потрапляє в організм, і організм не може її всі утилізувати. І десь на день-два я запливший. Тобто, ну, я запливаю, я це відчуваю. Люди це не побачать, вони там подивляться, не подивляться, їм буде пофіг. Я відчуваю, що я заплив. А уявляєш, ті люди, які кожного дня заганяють в себе 10-12 грам солі, ти скажеш, я не солю стільки, а не треба. Ти з'їш одну ковбасу, ти з'їш додатково ще якусь фігню, тобто чіпси там. Ти бачиш, скільки чіпсах солі?
в кубасі може бути 3 грами на 100 грам. І ти з'їдаєш легко 300 грам кубаси, і в тебе вже 15 грам солі в організмі. 15. А вони дають нам сіль, знаєте чому? І цукор дають, і сіль, тому що ми більше купляли. Тому що нам це подобається. Ми любимо, коли дуже-дуже різкі якісь такі от аромати йдуть для нас. Тому що ми відчуваємо, коли є якась різкість. Тому що наші рецептори, вони затуплюються. Хто кидав пити каву з цукром, потім раз спробував, ви мене зрозумієте. Я, наприклад, цукор зараз не споживаю в прямому виді. Там деколи може дружина щось пекти, додати цукру на читміл. І коли я додаю каву в цукор, вона реально просто, від неї хочеться блювати. Вона неприємна для мене. Це виходить так, що в нас є рецептори. Коли ти виходиш на сонце з темного приміщення, в тебе мружаться очі, ти нормально дивитися не можеш. Потім рецептори якби починають менше ловити це сонце, тобто менше ставати чутливими, і ти адаптовуєшся. Ти вже можна і дивитися на сонце, туди дивишся, туди. Так само в організмі, коли ти заганяєш сіль, рецептори просто або паляться, або мозком вони стають менш активними. І що ти отримуєш навзаєм? Ти отримуєш те, що ти не можеш відчути від простої банальної їжі якусь смакоту. Коли клієнти зараз вони пишуть, рис такий смачний, а яка смачна гречка, я ніколи не міг так подумати, що вона смачна. Хтось зараз сидить і рже там, гречка смачна, це не може бути, а ти спробуй вимкнути стіль, вимкнути цукор, якісь лайнопродукти, які нам пихають кожного дня, купи в нас, бо в нас дешевше чи в нас дорожче. Банально, гречка може бути смачна. Але це потрібно не день, не два. Можливо, навіть доведеться і місяць комусь, так? Хто постійно жре велику кількість. Це проблема. Ось такі моменти, не знаю, скільки ми вже часу сидимо з вами, друзі. Я приймаю участь у марафоні 21 день без цукру. Круто, мені сподобалось. Я приймала участь. Я зрозумів. Ви, напевно, з Анітою Лоценко. Вона молодець, вона пропагандує без цукру. Не знаю, там, напевно, цукрові компанії на неї вже злі. Вона молодчинка. Просто жму її руку. Вона молодець. І хтось мені говорив, що вона не рекомендує їсти яйця. Друзі, я слідкую за її профілем, дивлюся за багатьма блогерами, аналізую свої слабкі місця та інших людей, тому що хочеться надавати максимально якісні послуги людям. І я слідкую за тими людьми, які пропагандують щось на популярному рівні. Аніта Луценко відноситься до популярних людей в Україні. І те, що ви собі там накрутили, що вона не рекомендує їсти, це брехня, або вам хтось обманює. Яйця вона рекомендує їсти. Рекомендує. І не забувайте собі в голову якусь фігню. Раніше нам говорили, що яйця, вони погані. Зараз нові дослідження 2016-2017 рік, вони провелись. І що нам говорять, що це еталонний білок, говорять, що там еталонний жир, і ліцин, амінокислота, виводить холестерин з організму. Тобто раніше нам говорили, що це холестерин, що вона підвищує холестерин, тепер вона чистить його. Я розумію, все класно, наука зростає, тільки це протилежні речі. А ми інколи в це віримо. Моя бабуся завжди казала, що хліб – це корисно. Якщо не з'їм хліба, я буду просто сусліком, який що? Не зможе нічого робити. Хліб для роботи, правильно? Правильно. Але зараз ми знаємо, який хліб і для чого він. Якщо б я пішов в поле пахати, або там, не знаю, на будівництво, це адекватно їсти хліб. Тому що я ту всю енергію буду випалювати там. Але якщо я працюю в офісі, банально там, не знаю, кур'єр якийсь, легенько проходжусь. Що тоді? Цей хліб просто буде вилазити мені боком. Місцеральний жир. Адіпоцитики будуть наповнюватись на животі. А це проблема. Тобто ми не хочемо цього, але самі провокуємо, самі це робимо. І ніби ми не дурні, ніби ми все знаємо, а коли нема контролю, ми собі дозволяємо, ми собі беремо більше. В мене раніше було, особливо коли сушка була після цього відрища фітнес-моделі проєкту. Я зірвався такий, кажу, хочу поїсти. А я жив тоді в будиночку. Ні, тоді я вже не жив, деякий час жив. Я тоді жив в будиночку, де не було швидкого доступу до магазину. І це мене рятувало. Я вас розумію, кожного. Зараз мені набагато простіше, тому що вже є певний етап сушки, який проходив раніше, я вже знаю, які це відчуття, і мені це подобається.
Але раніше я мав це як муку. Тому кожен з вас, хто буде трансформувати, чи набирати, чи худнути, можете відчувати проблеми. Проблеми будуть всередині в голові. Ось тут. Ти будеш приходити біля запашного відділу, який маркетологи нам продають. От заходиш в магазин не тому, що ти хочеш щось купити, а тому, що ти почув запах печених булочок, і ти хочеш дозайти і нажерти з тих булочок. Особливо, коли ти на сушці. Тому в нашому клубі ми маємо трішки хитрі стратегії, які дієтолог використовує. Тобто це є такі перекуси своєрідні з певними інструментами. Для кожного учасника, залежно від його показників лімфатичної системи, використовується. Я, насправді, противник будь-яких ще, знаєш, кажуть, від залежності допомагає якийсь там препарат американський, та, від залежності від глюкози. Можливо, він допомагає, можливо, він якось блокує відчуття. Але це вплив на наш організм, прямий вплив. Тобто це вплив не продуктами, а це тактичне попадання в щось. Щось в будь-якому випадку отримає хибну інформацію в організмі. А як це потім вплине? Ми ще не знаємо, тому що це новий препарат. І один дієтолог його так вільно рекомендує іншим людям, щоб вони там це спожили, таблеточку випили, і в них все буде чікі-пукі. Але це новий, недосліджений препарат. Та, він може допомагає, але які можуть бути наслідки? Тому краще зробити з продуктами, краще не дай себе обманути, захисти себе простими продуктами. Але це важкий шлях, і витримують тільки сильні. Я, напевно, буду завершувати, бо скоро закінчиться та трансляція, і все, я не зможу нічого вам сказати. Ми сьогодні відновили, до речі, побудову одноразових програм. Вони є дешевшими, чим вхід в клуб. Ті, хто мають бажання трансформуватися, ті, хто хочуть зробити це професійно, але в першу чергу оздоровити тіло, потім трансформуватися. Ті, хто мають показники аналізів здоровий, тобто ви дивитесь на себе і кажете, я здоровий, я готовий вступити, подивитись, попробувати півтора місяці потренуватись по ваших програмах, отримати результат, як більшість наших клієнтів. Дай Бог, якщо ви не будете лінивою дупою, ви їх отримуєте. Я думаю, що кожен з вас зможе це зробити. Тільки пам'ятайте, прийдуть не всі. Якщо у вас є справді там варикоз сильний, дуже сильний, болючий варикоз. Якщо у вас є діабет, ви не зможете придбати програму в нашому клубі, тому що це спочатку потрібно проводити лікування, і ви знаєте, де це робити. Завищений холестерин ще плюс-мінус, а інші ці проблеми, які зафіксовані, на жаль, ні. Дуже хочеться, щоб ви були здорові. Я дякую кожному, хто прийшов на цю трансляцію, тому що для мене було цінно, що ви отримали те цінне, що я отримав. Сподіваюсь, та інфа для вас була таким поштовхом до нових змін. Ми працюємо виключно в онлайн. Ми працюємо все повністю структуризовано в онлайн. 134 учасники, яких ми допомогли, це все були онлайн-люди. Повністю. Повністю онлайн. Ми не працюємо в якомусь місті. Ми працюємо з Росією, ми працюємо з Білорусією, ми працюємо з Україною. І тепер в нас підключилась Іспанія. Слава Богу! Пробуємо, пробуємо, друзі. Все, гарного вам вечора. Дякую за увагу. І пам'ятайте, що будь-які інструменти можуть як шкодити, так і приносити користь. Просто потрібно їх використовувати в потрібний момент. Гарного вечора. Па-па.